Селям алейкум, вітаю! Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби дізнатися українців, чи знають вони, що відбувалося у Криму 10 років тому у ці дні. Прийшли зелені чоловічки і захопили наш Крим. В ці дні, 10 років тому, в Криму зелені чоловічки зайшли для того, щоб скинути українську владу. Ну, вторження було Руської Федерації, зелених чоловічків. Ні. Початок окупації. Згодом я пам'ятаю, що було трохи далі. Була потім окупація Донбасу. Росія захопила Крим. Якщо ви питаєте, то відповідно думаю, що початок окупації. В Криму, напевно, захопили Верховну Раду Криму. Мені було 15. Я не пам'ятаю. Ні, я не сильно вникала в той час, на жаль. Ну, захват нашої української території, Криму нашого. Були там забастовки. Я сама з Донецька, тому я, в принципі, в курсі, що там відбувалося. Зелені чоловічки і таке саме, таке інше. В Криму 10 років тому в ці дні. Забрали Крим. Так. Забрали Якраз, Крим. ну, цей час якраз. А це сьогодні, власне, так. 26-го. Захоплення Криму? Как что? Ясно, что. Человечки пришли, загарбали наши.